Старт міжнародного чемпіонату національної поліції України із багатоборства кінологів розпочався із урочистого шикування учасників та привітань керівництва краю і обласного управління національної поліції. Давайте дійсно популяризувати і ще, будемо казати, не розкриті на сьогоднішній день не тільки в всіх відомствах, які використовують службові собаки, не розкриті всі можливості їх участі в розкриття злочинів, виявленні, затриманні і тому подібне. Тому до перемог! Змагання зібрали 36 учасників з усіх областей України, а також представників поліції з Чеської Республіки. Кінологи разом зі своїми чотирилапими підопічними боротимуться за першість у декількох номінаціях. Сьогодні будуть змагання протягом 3 днів, сьогодні будуть змагання з подолання смуги перешкод, змагання з натренованості собак, з загального курсу дресирування. Завтра буде спеціальний курс, це на полях Ужгородського району, на околиці села Середнє. На полях будуть кінологічні команди змагатися з пошуку предметів по сліду, а також після того на стадіоні знову продовжаться змагання і будуть проводитися такі дисципліни, як пошук стріляних гільз, вибірка речі, вибірка людини. Багато із учасників вперше на Закарпатті. Кажуть, налаштувалися на перемогу. У своїх підопічних ані трохи не сумніваються, адже за плечима у них не перший рік роботи в правоохоронних органах. Німецька вівчарка по кличці «Конкурс» Полтавського управління національної поліції за своє життя допомогла розкрити не один злочин. Тож на чемпіонаті її господар впевнений, що він не підведе та впорається з усіма поставленими завданнями. Можу похвалитись, знаходили коней на відстані в більше 10 кілометрів, яких крали, знаходили отмички, за допомогою затримували підозрюваних, за допомогою виборки людини давали нюхати, він знайшов в отмичку, яку вскривали, і вибирали підозрюваних. Стояли працівники міліції, поліції і підозрювані. Дітей шукали. Ну, так от, сприяв. Велосипеди знаходили. Чемпіонат триватиме впродовж 3 днів та відбуватиметься в декількох локаціях Ужгородського району. Закриватимуть змагання урочистим нагородженням переможців та призерів чемпіонату.